У 2011 році виповнилось 16 років з моменту оголошення в Україні епідемії туберкульозу. Впродовж цього часу туберкульоз залишається найбільш частою причиною смерті серед хворих на інфекційні захворювання. Найбільше непокоїть медиків показники дитячої захворюваності на туберкульоз. Хочу наголосити, що єдиним методом раннього виявлення туберкульозу у дітей і підлітків зараз є туберкулінна діагностика, тобто щорічне проведення проби МАНТУ для того, щоб виявити дитину, яка потребує до обстеження у фтизіатра. Це які діти? Це ті діти, у яких проба МАНТУ була або сумнівна, або від'ємна і стала позитивною. Як кажуть медики, коли більше 3 тижнів допікає кашель, тримається висока температура, стрімко настає втома, немає апетиту, турбує задишка, біль у грудній клітині, треба звертатись до лікаря. Незважаючи на всю складність туберкульозу, цю недугу можна вилікувати. Одужують понад 2/3 хворих, потрібно тільки вчасно звернутися за допомогою. Якщо нам привозять хворих і хворий помирає, у нас є такий показник. Смертність може в нас і невисока, але в нас є такий показник – смертність до року. Смертність, наприклад, ми маємо за кілька днів від поступлення в стаціонар до місяця, значить ці хворі вже приведені до нас дуже пізно і вже допомогти таким хворим майже неможливо. Тому ми звертаємось завжди до загальної лікарняної мережі в тому, щоб вони нам допомогли, тому що це виявлення туберкульозу, це є їхнє, а ми тільки вже надаємо допомогу, лікуємо і допомагаємо. Так що проводити ті флюорографічні обстеження, проводити дослідження харкотиння на мікобактерії туберкульозу. Це все існує, це все повинно зростати. Серед хворих на туберкульоз близько 70% соціально незахищених людей – безробітних, пенсіонерів, мігрантів, тих, хто повернувся з місць позбавлення волі, осіб без постійного місця проживання.